Вже близько року прокуратура Дніпропетровської області займається розслідуванням прозорості ремонту нового мосту. Наразі вже змогли встановити, реконструкція проходила не так чесно, як про неї розказували на всіх телеканалах країни Філатов та його заступники. Завищення цін на будівельні матеріали, використання неякісної продукції та багато інших порушень. За даним фактом відкрили кримінальне провадження, а сімом людям вже оголосили про підозру. Проведено цілу низку негласних слідчих розшукових дій, якими було задокументовано інші факти, які наразі, в тому числі зараз, перевіряються. Тобто наразі, на сьогоднішній день, повідомлено про підозру 7 особам, в тому числі заступнику міського голови, власнику, бенефіціарному власнику підприємства ТОВ, підприємства «Мастбуд», вище переліченим вже особам, заступнику департаменту благоустрою та інфраструктури, начальнику управління інфраструктури міста, головному інженеру, директору підприємства, а також начальнику дільниці. Злочинна діяльність вказаних осіб документувалась шляхом проведення негласних слідчих розшукових дій. Активну допомогу у розкритті кримінального будівництва надавало управління захисту економіки області. Саме завдячуючи працівникам управління змогли встановити чимало прихованих фактів. Управлінням захисту економіки в Дніпропетровській області проводилось оперативне супроводження вказаного кримінального провадження. Було проведено низку негласних слідчих розшукових дій, понад 50, за якими були встановлені фактичні дані, на які ми можемо в подальшому опиратися для проведення подальших експертиз щодо встановлення товарно-матеріальних цінностей придбаних товарів тощо. Окрім всього, у ході проведення слідчих дій правоохоронці зібрали матеріали та вилучили телефонні розмови, якими підкріпили аргументи обвинувачення. Ось лише деякі з них. Юрій Федорович, що, поки те саме, там за от ці резинові відбійники, не треба ніде нікому нічого поки говорити. Ми їх не будемо, ми не встигаємо їх в цьому році поставити. Но все равно за них должны забыть. Юрий Федорович, пожалуйста, не надо никому за них говорить. Нигде, пожалуйста. Я говорю, вы понимаете, я не хочу там тебе сказать, у тебя нет уголовной ответственности, но она есть у кого? У Самилы Кабель, Юрий Федорович, правильно? По тендерам нет. По тендерам, я говорю, у тебя нету, но... а по работам, которые, блядь, девки подписали. Ты знаешь, что может быть? Я тебе могу сказать, нам все могут по ОПГ, и все пойдем по уголовке. Нормально. Вот я тебе открыто говорю. Ну так нормально. И я буду в первых лицах ОПГ фигурировать. Кроме того, договорился с Зубарем не 25 сантиметров бурить, а 18. Уже дали команду, уже начали бурить 18. Ага. Так это же улетает. 30%. Конечно. Но нигде не показывать. Не показывать. Я уже почти договорился с тем, что будут бурить не 25 сантиметров, а 18. А это меняет, резко меняет, на треть уменьшает количество бурения. Выставляй все цены. Даже вот если у тебя в документах 86, ты пиши 91. Все равно они порежут. Что-то им надо оставить, чтобы срезать. Ты меня поняла? Я еду к тебе, я сейчас объясню. Ну хорошо, Михаил Леонидович, я тут на месте. Наразі вже підтвердилася інформація про розкрадання 29,5 мільйонів гривень. Та зазначають, після перевірки інших порушень сума збитків може значно зрости. Досудове розслідування ще триває, а співробітники прокуратури вимагатимуть для усіх підозрюваних утримання під вартою. У разі ж, якщо провину доведуть, держпосадовцям Дніпровської міської ради загрожує від 8 до 12 років ув'язнення з конфіскацією майна. Катерина Нічик, Юрій Краснощок, Open News, телеканал «Відкритий».